а я запомнив, де ти світ нас мали. Світ, мати тобі була тата, і в самоті там світ, ой, посилуйте свята. Ну, а я, користуючись нагодою, хотів би передати вітання, не знаю, чи є, не бачив, своїй класній керівниці Світлані Леонідівні Бондарчук, яка колись навчила мене грати на гітарі. Так що дякую, Світлана Леонідівна. Да, було колись таке. Пісня радісна звучить, свято відчувається, але я один стою, і таке трапляється. Українська народна знову один стою. Снова один стоял, снова упал, мама, снова.
ламаю, прийде як гілки сосно. Ви знаєте, є до вас одна пропозиція. Ну, як співають в бару, я знаю, повірте. Сам колись не співав, знаю багато пісень. Але є одна пісенька, яку хотілося б сьогодні співати разом з вами. Ну, я бачу, трошки діток знадобилося. Я думаю, що поки ви підете до школи, то хтось забуде слова. Хто мені задає, то ви там не розказуєте, що це. Та дядько такий приїхав рисувати з баяном, навчив, знаєте. Ну, в принципі, в нас десь навіть був папірець, що пісню співати можна, навіть деколи дуже треба. Так що слова прості, вчимо, співаємо. Давайте, хлопці, почуємо.
співаємо. Браво! Ну, зараз пісня закінчена. Ну, майже в нас вийшло, але також, знаєте, десь вечором будете збиратися. Послухай, хто говорить. Ви телефонуєте, ми прийдемо, він задалеко. Домовились? Саша! Відповідаю на прапорщик Шамрай. Шукайте в соціальних мережах. Мені тільки притягли. Ну що, раз трошки розпівалися? Пам'ятаєте, була така колись? Пісенька, вчителька, мікрорайон. Саша, що? Що не тут співає? Так просто не хочу. Замість того, щоб кинути. А ну зараз буде пісня. Любов, ти чому зна приїхати? Зараз, послухай 2 хвилини, добре? Ну що, слова пригадали? Тоді давайте співати Пів, разом! Добре. Добре. Знала? Знала? На тебе шукати, я тут добре йти. Свідки виглядати для тебе знайти. Ми безкоштовно прийшли. Ти замість того, щоб кінати кей. Ти безкоштовно. Хочеш перевіряєш все, що ти вчителька. Ну отак. Слово вчителька. Ти замість того, щоб кінати кей. Хочеш перевіряєш все, що ти вчителька. Та я можу вкрати. Скоро прийде весна, коли море пройде, і мене після комісії дорога. Я вас можу, а я не буду стати. Тобі писати, бо ти будеш на поноку перевіряти вчителя. Твоя наша вчителька. Замість того, щоб кафети ти, все ж перевіряє, все що ти. Здається, щось таке сфокусуємо. Дуже приємно, насправді. Я там бачу.